Обертовий набір 2 в 1 для спецій та рідин. В наборі 15 баночок об'ємом 70 мл з кришечкою метелик. З одного боку дирочки і з іншого боку велике відділення для крупних спецій. В наборі пляшка для рідин з зручним дозатором об'ємом 375 мл, 2 штучки. І такого ж дизайну пляшка об'ємом 0,5 літрів з дуже зручним дозатором. Надписи на наліпках для пляшок ви обираєте з асортименту, а для спецій іде ось такий лист наліпок на 64 наліпочки. Обертова таця діаметром 25 см. І зверніть увагу, тут йдуть спеціальні такі стінки і перетинки, для того, щоб баночки при обертанні не падали і не їздили по обертовій таці.